так. Вулична механічна колонка дуже проста у використанні. Трохи підкачати. І ось вода. Електрика у Львові поки що є, і вода у кранах теж. Але Петро прийшов по воду до колонки. Це з крана гірша, та краща. Джерельна. Хай буде, для нас то краще. Не буде в будинку, буде мало тут. Все одно ми кипятимо. Це окремі свердловини, пробурені на місцях, де знаходиться питна вода. Встановлюється механічна колонка, і люди можуть використовувати, добувати цю воду ручним способом в будь-який момент в умовах повного відсутності струму. Вода з колонок хоч і поступається за стандартами ті, що у кранах львів'ян, проте цілком придатна для пиття. Це вода, вона для тимчасового користування, вона визначається як для колодязів і для джерел. Відповідно, там вимоги менші, тобто жорсткість там не 7, а 10 там допускається, умовно, залізо не 0,2, а одиниця і так далі. У Львові встановили 12 механічних колонок, вони повністю автономні. Спершу комунальники пробурюють свердловини на глибині від 20 до 30 метрів. Це залежить від геологічних особливостей місця. То не є стала це, тут може бути 24, там може бути 23, то є 22. По рельєфу, тут гориста місцевість, то може більше. Внизу буде менше. Воду досліджують в лабораторії. Якщо показники в нормі, встановлюють колонку. Ми встановлюємо механічні колонки двох типів. Одна історичного типу, вона така красива, отака як оця. І сучасні, які ми отримали як у вигляді гуманітарної допомоги від наших німецьких партнерів. Львів'яни такою простою, але водночас надійною альтернативою задоволені. Однозначно потрібно. Людина має мати якусь можливість виходити з складної ситуації якимось чином. І це абсолютно все правильно зроблено. Вода із колонок безкоштовна і набирати її можна. Доскочу. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».